Оксана вже 17 років займається підприємництвом. Каже, нове законодавство практично унеможливлює подальше ведення бізнесу. Доходи у малих підприємців іноді менші за зарплати найманих працівників. Новації лише збільшують затрати. Зараз, якщо вводяться ці закони, які зобов'язують нас поставити касовий апарат, його потрібно купити, потрібно провести інтернет, потрібно вести його обслуговування, потрібно наняти бухгалтера, щоб все це вів. По той простій причині, що за кожну помилку, яку зробить продавець, не случайно нажав не ту кнопочку, у нас огромні штрафи будуть. Нові закони ухвалили наприкінці минулого року. Відтепер всі підприємці повинні мати касові апарати і видавати електронні чеки. Побільшало і санкцій. Тепер викривати бізнесменів-порушників можуть звичайні покупці. За це закон обіцяє їм грошову винагороду. Підприємці вважають, ці правила знищать малий бізнес. Ми хочемо, щоб ту тотальну фіскалізацію, яку ввели з допомогою закону 128-129, пересмотрели. І як мінімум, щоб почали проводити якісь громадські слухання з підприємцями. Скасувати нищівні для малого бізнесу закони – головна вимога мітингувальників. Вони переконують, налаштовані на діалог. Готові надати свої пропозиції та обговорити їх із владою. Ми хочемо, щоб влада нарешті почула, про що ми кажемо, щоб влада сіла за стіл перемовин і ми напрацювали таку правову позицію, щоб людей можна було працювати. Тому що введення цих законів призведе до того, що більше половина цих людей, що зараз тут стоїть, залишиться без роботи буквально через півроку. Під стінами ОДА мітингувальники провели понад годину. Ганьба! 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 Підприємці написали резолюцію з вимогами та хотіли передати її голові Дніпропетровської облдержадміністрації. Замість Керманичу області до людей вийшов директор департаменту економічного розвитку. Сьогодні ми візьмемо в оперативному режимі, розглянемо цю резолюцію. И дадите мне контакты ваши, пожалуйста, нет вопросов. Я обменяюсь с вами своим контактом, и мы определимся завтра-послезавтра, когда мы с вами встретимся и рассмотрим этот вопрос с учетом вашего видения. Наступний мітинг підприємці планують провести вже у Києві. Олександра Філь, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».